Напомню, що торгівельний оборот Литовської Республіки з Тернопільською областю складає понад 25 мільйонів доларів. Це, з однієї сторони, достатньо мало, але в перспективі це говорить, що ми можемо нарощувати потенціал і навіть порівнюємо динаміку попередніх років, щонайменше 20% кожного року ми мали приросту. Одночасно хотів би зазначити, що важливою подією для Тернопільської області це було відкриття у травні місяці почесного консульства Литовської Республіки у Тернополі. І ми в цьому напрямку маємо надалі працювати. Вірю в те, що співпраця, яка започаткована з Литвою, буде мати добрі результати для Тернопільської області України.